Якою мовою ви спілкуєтеся в родині? Ми живемо в Києві, ось, і у нас четверо дітей, і дякую. Це оплески моєї дружини. Мені було простіше набагато в цьому процесі виховання і народження. Така ситуація, ну, у кого є діти, а дітей тут багато, ви розумієте, що крім того, що ми спілкуємося з дитинкою, дитині треба, щоб в неї було, там, наприклад, вчитель там, по фортепіано, вчитель по малюванню, по шахах, додатковий вчитель по математиці, по фізиці і тому подібне. І в Києві в нульових, в десятих роках, знайти таких вчителів дуже складно. Знайти коло україномовного спілкування складно. Раніше було дуже складно знайти мультики, книжки, фільми. Ну, ми очистили свій простір мовний вже з того, що у нас просто ніколи не було телевізора вдома. Ніколи. От просто його ніколи. В принципі, просто в самому. В принципі, немає. Наші діти, вони, безумовно, вони володіють українською мовою. І трішечки гірше, ніж українською, вони володіють англійською і зовсім погано російською. І якраз ця ситуація надає можливість, вони абсолютно вільно орієнтуються в англомовному сегменті інтернету, і тому на них російськомовний репчик не впливає взагалі ніяк, тому що він, ну, цей російськомовний матершинний репчик, він, ну, він курить за зупинкою на порівнянні з тим, що вони можуть слухати, чи блогери англомовні, ну, англомовний оцей весь простір, він набагато сильніше конкурентно. І коли дитина знає англійську мову, добре. На жаль, я так не володію англійською. Тоді вони, ну, просто не підпадають під цей весь російськомовний сегмент, який валиться. Ось і все. Але саме головне, коли, ну, там, я їду, наприклад, із Польщі, вертаюсь до України, і їде жіночка, ой, ми так переживаємо за Україну, от ми такі українці, в неї маленька дитинка, підходить до неї, і кацапською мовою, мама, там, терепири. Я думаю, яким треба бути, ну, я не знаю, ну, безглуздою істотою, щоб дитині не давати майбутнього і не дати їй мову на сьогоднішній день. Тому що, тим паче, дитина, ну, завтра вона буде просто ізгоєм, якщо вона не володіє українською мовою. Це, ну, наскільки треба не розуміти, що відбувається, тим паче зараз протягом війни. Але ми ж із майбутнього отримуємо ці імена, і ми в родині, у нас україномовне середовище, і наші друзі, які мають дітей, їх мало родин було, в Києві дуже мало. Ми спілкувалися і створили україномовне середовище, от, і, ну, якби зараз, ну, от, все розростається на всю країну, от, якби треба починати завжди з себе.